Ми, чоловіки, дуже дивні створіння. Ми можемо бути 10 разів впевненими в собі або в тому, що ми робимо, аж поки одна людина не скаже, що ми дно. І ім'я цій людині – дружина. Тому неважливо, хто ти є чи ким ти працюєш перед дружинами, як перед Богом. Ми всі рівні. Отож, уявіть випадок під час допиту у поліцейському відділку. Ось він. Володимир Андрійович Кравчук. Прізвисько Вова Тік-Ток. Змушує своїх хлопців знімати всі дебільні злочини на відео і викладати в інтернет. Його вже тричі ловили, але так ні разу і не розкусили. Нічого! У мене заговорить! Ну що, як завжди, добрий злий? Давай. Тільки цього разу злий буду я. Чому ти? Він просто обніс мій улюблений магаз. Аж не терпиться йому врізати! Вони ж пограбували магазин нижньої білизни. А, там просто відпадні труси. Ну що, давай тільки, у мене є декілька секунд. Нащо? Треба дружині зателефонувати. Ну, взагалі-то нас попросили його якомога швидше допитати. Я дуже швидко, дуже швидко. Ну, давай. Алло, бабуцька! Та не криці, не криці. Не криці, що сталося? Собачка накакала. Так, я дебіл, я чмо, я дурак, це я винуватий, що я її не вивів. Так, я просто на роботі трошки затримався і заморився, і тому не встиг. Так, вибач, я ввечері прийду і всі какасицьки поприбираю. І за собачкою теж. Я тебе люблю. Що? Ну, я просто не думав, що ти так з дружиною говориш. Як так? Ну, та-та-та, бабатька. Так все! Припинили, все, йдемо на допит, все. Слухай, ну, може, все-таки я злий? Бабатька. Так хватить, я сказав! Так все, я сам піду, ти йди. 5 хвилин погуляй, потім зайдеш, ясно? Ну, що? От ти попався! Цього разу ти точно сядеш! Вова Тік-Ток! Кажуть, що ти міцний горішок. А про мене знаєш, що кажуть? Що я! Так, бабицька. Не криці. Ну, не криці. Це сталося. Я сміття не винес. Так, я гімно, я чмо, я ввечері прийду і винесу, так, я гімно собаче, те, яке я ввечері теж винесу. Бабицька, не злий, та не критив, я тебе люблю, Так от! Ти знаєш, що про мене кажуть? Про мене кажуть, що в мене дуже міцні зуби. А знаєш, що я цими зубами розгризаю? Міцні горішки! А у нас тут стандартна схема, да? Ха-ха-ха! А де добрий поліцейський, коли він прийде і скаже, що він не розуміє? А ти, походу, у нас злий, хоч щоб я тебе боявся. Так знаєш що? Я тебе не боюсь! І дарма! Алілуя! Три рази промахнувся. Я трошки мазіла, Вова Тік-Ток. Але держись. Сьогодні ти у мене точно заговориш, а не то я тебе на шматки розірву. Алло, бабуцька. Не криці. Все, тапочки, де я їх залишив? Біля входу. А мав де? У гардеробній. А вибач, бабуцька, що ти їх викинула в смітник? Нічого страшного, я ввечері прийду, залізу в мусорний бак і дістану. Мені не звикати. Давай, бабуцька, тим. На чому я закінчу? Що ти порвеш мене на шматки? Я порву тебе на шматки! Мене, кажеться, на вібро. А ні. Телефон? Так. Да. Це не в мене. Це в мене.
дружина. Я потім перезвоню. Ні-ні-ні, на, відповідай. Що ти хочеш? Що? Тобі що, ніхер цим зайнятися? Все, давай, я зайнятий. Я сам перезвоню. Що не ясно? Все, давай. Дякую. А ти що, можеш дружині так сказати, прям я зайнятий? Ну, да. І все, так я зайнятий, так? Можу, звісно, можу. Ого. А ти реально міцний горішок. Да. Ну що, продовжимо? Давай. Так от! Я звідси не піду, поки ти мені все не скажеш. Я хочу знати, як ти так можеш на неї, що ти хочеш. На кого? На дружину. А. Так, прям так жорстко, так, що ти хочеш? Ну, а що вона мені може зробити? Ну, не знаю, там образитись і не розмовляти з тобою. Ну, так це ж добре. Не буде розмовляти, не буде наярювати, названювати. Може, і то правда. Слухай. А ти так, походу, не можеш, да? Та ні, можу, але так не можу. Діставай телефон. Мій? Ну, не мій же. Доставай телефон, набирай дружину. Ага. Як візьме трубку, скажеш їй. І покладеш трубку. Прям так? Запам'ятав? Давай. Алло, бабуцька. Значить так, слухай сюди, зміюка. Якщо ти ще раз мені на роботу зателефонуєш, я тебе відправлю в тераріум. Будеш там своїм подружкам змієм на життя жалітись. Ясно! Клади трубку. Ну як? Полегшало? Значно. Є закурить? Слухай, виявляється, ти нормальний мужик. Вибач, що я тебе трошки так, ну, потріпав. Просто. А все нормально. Так надо було. Я розумію. Ще хочеш, падло? Мало тобі? Можна? А, все ще допитую, там зайди через 5 хвилин. Чи що відбувається? Я бачу, як ви мило обнімалися. Це не то, що ти подумав. Просто він... Короче, він виявився нормальним хлопцем, і він допоміг мені на дружину накричати. На бубочку? Ага. Короче, я не можу його допитувати, ну... Ну, а хто тепер буде злим поліцейським? Я! Бубочка! Ти! Що собі дозволяєш ще раз таке мені скажеш? Я тебе приб'ю, падло! Жіночко, я зрозумів ваш принцип. Можете говорити не складно підрядними реченнями, а простими? Заткнись! Ти! Я! Зі мною! Це два слова? Розмовляєш, га? Та послухайте! Він тут ні до чого. Це його надоумив. Рятуйте! Будь ласка, не тройте мене! Не тройте! Ти хто взагалі такий? Так. Бубочка, почекайте! Не бийте, я все розкажу. А давайте так, ви будете бити, а я питати. Ні, будь ласка. Без питань. Давай розказуй, хто твої партнери? Швидко, нам, доповідай. Рижий, Веня, Ваня.